Моя земля заквітчена й казкова, уся в садочках, в чарах, у лісах. Це наша Україна світанкова, тут вже свої пісні виводить птах. Щебечуть ластівки, і соловей співає, від їх пісень аж серденько щемить. А вивільга своє щось витинає, і це чарівна, дивовижна мить. Ще неповторно линуть аромати, і щось нове приносить кожен день. А як усе це в слові поєднати? Не розгубити чарівних пісень, а зберегти у серденьку навічно і довнести доступно до людей, щоб зазвучали гордо і музично та просто виривалися з грудей.